Сумські копи вперше відсвяткували своє професійне свято. В Україні відзначили річницю створення Національної поліції. На святкуванні полісменів побувала і наша Оксана Щербак. На вулиці Сум копи вийшли ще на початку травня. Одні ними захоплювалися, інші ставилися досить скептично. Втім, минуло 3 місяці, а ставлення сумчан до поліції лишилося неоднозначним. Ще хуже. У нас, наприклад, в районі, да, кожен день там грабанули, там побили, там ще щось. Так що я вважаю, що погано роблять. Поки не жалуємося, тобто нормально. Порядок у місті помітно одразу улучшився. Вижу, машини їздять і вечором особливо хорошо. Я думаю, до них нові вимоги пред'являються, так? Ну і вони більш відповідально відносяться до своїх обов'язків. Дуже позитивно, але вони мені схожі на волонтерів. Чому? Тому що вони молоді і мені здається, що вони з злочинністю не в спромозі боротися, а так допомогти дідусеві, бабусеві. Допомагати сумчанам у полісменів дійсно виходить. Наприклад, нещодавно вони допомагали водію шукати акумулятор. Пытаемся найти, где находится в машине аккумулятор. К сожалению, под капотом его нету, в багажнике тоже. Поспішали на допомогу до дівчат. Попросила дівчина дати допомогу, допомагаємо. Голова ж Національної поліції України Хатія Деконаїдзе вважає, правоохоронці не можуть виконувати свою роботу ефективно через низьку зарплату. Є дуже багато проблем, а найголовніша проблема, найголовніше завдання і при владі, і у нас буде забезпечувати нормальними зарплатами кожного поліцейського. Я на всю країну заявляю, що поліцейський, у якого зарплата 4 тисячі гривень, звичайно, він свою роботу ефективно виконувати не може. Головна полісвумен країни вважає, мінімальна оплата праці копів має становити хоча б 8 тисяч гривень. Тим не менш, вистачає і тих, хто готовий достойно нести службу і за нинішні зарплати. На врочистості з нагоди свята зібралися чи не усі правоохоронці міста. Найсміливіших та найвідважніших нагородили грамотами та медалями. Начальник головного управління поліції наголосив, українській поліції лише рік. Проблем багато, втім правоохоронці роблять усе можливе, аби їх не було. Бачимо свої недоліки, повинні виправляти. В першу чергу я звертаюсь до громадськості, до всієї. Будь ласка, лайте нас, надавайте нам наганяє, критикуйте, вимагайте, але підтримуйте. Оксана Щербак, Олександр Білявський, Олександр Сокол, новини СТС.